Вітаю, друзі! У мене до вас погані новини. Влада фактично визнала те, що війна може тривати ще 10 років. Чи вистоїть Україна 10 років – це окреме питання, але це вже офіційна заява. Більше того, цією заявою влада визнає головне. Вона або не знає, або не може, або не хоче примусити Путіна до припинення війни. Поясню, про що йде мова. Заява нардепа слуги Мережко. Україна має достатньо людських ресурсів, щоб воювати 10 років і більше. Взагалі, чим далі людина від служби в армії, чим глибше її язик в сраці влади, тим безглуздіші її заяви. Хоча тут нічого дивного. До речі, Мережко – це окрема історія, і про нього я зараз розповім. Відомо, що він колись хотів бути суддею ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини в Страсбурзі, потім суддею Міжнародного кримінального суду, щоб звалити з України. Але щось жодного разу він не подавав документи до ЗСУ. Мабуть, вважає, що йому краще у Страсбургу чи Газі, ніж в Збройних силах України. І коли він каже про 10 років війни, то щось мені підказує, що себе і своїх близьких він бачить точно не на фронті, а себе в креслі депутата, а дружину, як і раніше, помічницею іншого депутата. До речі, це теж дуже показово. Взагалі, цей депутат, скажімо так, він близький до Зеленського, і через нього озвучують цю тезу. Те, що він пристосуванець, нікого вже давно не дивує, але він одна з говорячих голів, через які влада пояснює суспільству, що його чекає. Так от, цей нардеп зараз очолює комітет зовнішньої політики. На посаді голови комітету він змінив Богдана Анал-Табу Яременка. Пам'ятаєте такого, який після секс-скандалу, коли замовляв повій сіючи на засіданні Верховної Ради, його на цьому викрали, він потім брехав, але неважливо, він залишився депутатом, але втратив посаду. Про нього тоді писали усі світові ЗМІ. Я ще тоді казав, що, мабуть, така історія, що це не найгірший ще варіант, і був правий. Верховна Рада дізналася, що серед слуг народу є ще гвалтівники, є зрадники, корупціонери величезного масштабу, дебіли, фріки, брехуни і всі інші. Тому далі. Мережко колись брав участь у виборі суддів Європейського суду з прав людини і відзначився тим, чим до нього ніхто ніколи не відзначався. Мені про це нагадав мій колега, до речі, з ПАРЄ, з одної з європейських делегацій, бо коли він голосував, коли він брав участь у виборах, то проголосував сам за себе. Йому це не допомогло, але така поведінка взагалі протирічить етичним нормам і стандартам європейської політики, бо за конфлікту інтересів кандидат не голосує сам за себе. Про Мережка відомо, що він проголосував. Є не тільки це, але і цього достатньо, щоб у ЄС і не тільки морщили носа при Мережці, про Мережка. І далі ніхто нічого не забув. Хоча, до речі, це ж не останній раз, коли він вліпав в історію. Колись він, як голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики, номінував Дональда Трампа на Нобелівську премію. Зразу як тільки той обрався. Для чого? Щоб лизнути по традиції сраку. Бо без цього Мережко якось відчуває себе схоже дискомфортно. Він завжди з владою. До речі, журналісти писали, що колись він засуджував в форматі війни Росії проти Грузії, саме Грузію вважаючи її агресором. Але це окрема історія. Так от, згодом він правильно відкликав Нобелівську премію. Питання не в тому, чому він це зробив, а тому, наскільки це було зроблено невчасно. Взагалі, давайте зараз поясню, що відбувається, повертаючись до цієї заяви. Це говорить про те, що влада не планує стабілізацію фронту через мобілізацію, вирішення проблем з мобілізацією, вирішення проблем з СЗЧ, вирішення проблем з строками служби, бо без цього проблему мобілізацію не вирішити. Влада не планує нічого, вважає, що буде так залишати, як є. І оці 10 років пан Мережко і інші з оточення Зеленського будуть сидіти далі в кріслах і спостерігати, як все відбувається, замість того, щоб радикально змінити формат ведення війни на користь України. І двушечка на Москву, я так розумію, буде весь цей час теж йти. А як же без цього? Бо ми ж бачили,
раніше так було, то навіщо їм змінювати традиції? Говорячи про цю ситуацію, важливо заявити, яке рішення може бути. Путін не хоче закінчувати війну, це зрозуміло, але його можна примусити. Удари по нафтопереробному сектору, удари по терміналах, удари по логістичних зв'язках, все, що дає Росії можливість заробляти на нафті і газі і знищує цю можливість, прискорює кінець війни. Але ж цього замало. Потрібно ще один момент, ще одна складова. Потрібно стабілізувати фронт. І тут треба максимально всі ресурси на Збройні Сили України. Не є бачки роздавати, не чергові грошенята кидати кінопродюсерам близьким до Зеленського, не кешбеків запроваджувати, а забезпечення ЗСУ ставити на нормальний рівень. До 1 квітня, наприклад, досі не підписаний жодний контракт на бронетехніку, але вже запланований 4 мільярда на, правильно, кіноконтент. І от тут найголовніше – пріоритети. А ще треба підіймати зарплатню не депутатам, їх помічникам, правоохоронцям, а військовослужбовцям. Якщо їх не буде, то депутати, правоохоронці, всі інші депутати і їх помічники взагалі ніяку зарплату не будуть отримувати. Бо тут буде Росія тотальна, і це треба зрозуміти. Але чомусь все, що завгодно готові робити ці депутати разом з Мережкою і Зеленським, аби не займатися підняттям зарплати саме для військовослужбовців. Бо інакше вже зробили. Бо скільки раз піднімали зарплатню всім іншим? А військовим – ні. І тут ще один момент – мотивація. Мотивація повинна бути через декілька етапів. Коли людина йде в Збройні Сили України і розуміє, через який час вона може звільнитися, потім її можуть знову мобілізувати, але в неї час є. По-перше, відновитися. По-друге, займатися своїм життям. По-третє, дати можливість і іншим захистити Україну. Бо я дуже часто спостерігаю, що ті люди, які закидають претензії, не служили тоді, не служать зараз і не планують служити в майбутньому, як і пан Мережко. Але він планує, що 10 років воювати. Про який ресурс він говорить? Де він знайде цей ресурс? Бо ресурс може бути, коли в тебе все гаразд з економікою, у нас швах, з демографією, у нас трагедія, з адмініструванням держави, а тут взагалі трагедія. Бо 5-6 успішних менеджерів майже всі вже мають підозри в корупції, ну і те, як вони керують країною, довели до такого стану, вже всім зрозуміло. Тож, влада не буде стабілізувати фронт через реалізацію всього, чого я зараз сказав. Бо інакше б це зробило. А зараз відбувається тестування. Суспільство повідомили. Уля-улю, гусі, вас далі будуть общіпувати і ніхто не буде стабілізувати фронт. Ну, чому? Ну, тому що Мережко хоче і далі сидіти ще 10 років в сесійній залі. А, до речі, не тільки він. Ще Володимир Олександрович не проти ці 10 років сидіти, їздити, зустрічатися з президентами, їздити, зустрічатися з прем'єр-міністрами, фоткатися, проводити своє краще життя, але є один момент. В Європі помітно змінюється тренд. Радикально праві або радикально ліві, які орієнтуються на Кремль, перехоплюють ініціативу і починають вигравати в різних місцях. Так от, проблема в тому, що буде зменшуватися підтримка України. Як 10 років без підтримки планує воювати Мережко? А, він же не планує. Воювати повинні інші. Він буде тільки і далі озвучувати те, що хоче влада, і шукати, куди б ще податися, щоб звалити з України. У нас же постійно генпрокурор знявся, посли поїхав. У нас же постійно хтось зі своїх, там, міністр оборони, зірвав забезпечення Збройних сил України, послом його і ще далі. І так постійно. У нас тільки, наскільки я розумію, у нас тільки одна людина залишилася, яка призначена послом для того, щоб його не було в Україні. І це навмисно зроблено, це Залужний. І ми це всі розуміємо. Але навіть в Британії, куди фактично як в сил заслання відправив Зеленський Залужного, то досягає результатів. Бо ефективна людина, і куди б її не послали, вона завжди досягає максимальних результатів. Так от, з історією, яку сьогодні ми спостерігаємо, можна зробити з неї один висновок. Влада почала озвучувати, що не знає, не хоче або не буде стабілізувати фронт. І це, до речі, дуже важливий момент.
На це треба звернути увагу. Потім не кажіть, що я не попереджав. Колись я казав, збирайте тривожну валізу, щоб відправляти свої родини і рятувати їх. Ви казали мені, Арестович каже, війни не буде. Потім я казав, буде повномасштабка. Ви кажете, Зеленський сказав до шашликів готуватися. Потім я попереджав, будуть удари по енергосистемі. Мені казали, та ну які удари? Потім я попереджав про шахет. Я все це вже заздалегідь. Це не тому, що такий дуже розумний. Це тому, що я маю доступ до інформації, аналізую її і викладаю, щоб ви розуміли, які перспективи. Бо виписувати прогнози на базі аналітики не дуже складно. Головне розуміти причинно-наслідкові зв'язки і ще деяку інформацію мати, ну, скажімо так, яка є в обмеженому користуванні. Так отут головне. Зараз йде тестування. А влада повинна не тестувати суспільство, а забезпечувати Збройні сили всім необхідним, щоб вони перемагали і примушували Путіна сісти за стіл переговорів. Це можливо зробити тільки через стабілізацію фронту. Фронт стоїть, не рухається взагалі. Путін втрачає гроші і людей, і це примушує його серйозно ставитись до переговорів і говорити про кінець війни або паузу. Але для цього потрібно, щоб влада почала діяти, а не прогрівати суспільство на ще 10 років війни, які невідомо, як Україна вистоїть. І коли кажуть про ресурс, що у України є, мені дуже хочеться подивитися, чи вважає, чи дізнатися навіть, чи вважає пан Мережко себе тим ресурсом, і коли саме він готується приєднатися до Збройних сил України. Бо мені здається, що якщо б він зрозумів, що таке служба в Збройних силах, він по-іншому ставив себе до своїх заяв, а ще до забезпечення військовослужбовців. І був би одним з перших, хто голосував би за підняття зарплатні військовим. Але щось цього не відбувається. Чому? Ну, тому що місце сидіння впливає на точку зору. Особливо, якщо ти пристосуванець, у якого язик в дупі у владі. Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку і прокоментували. Окремо подяка вам за те, що не забуваєте поширювати і активно коментуєте. Ну і дякую вам окремо за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, а не депутати, яка гарантує майбутнє для України. Тож приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Всі ресурси на ЗСУ, і тоді у України буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.